передачі в оренду шляхом проведення земельних торгів. Будь ласка, Василь Вікторович. На засіданні комісії пропозиція комісії була, щоб перелік земельних ділянок, які що підлягають продажу, все-таки його з порядку денного залишити в оренді. Виключити. Зрештою, зараз 1058 гривень він платить тільки оренди вигідно. А ми хочемо продати ці висоти за 9 тисяч. Варіант по вулиці 17 вересня, 1500 буде, так? Так, Василь Вікторович? Що? Залишити тільки оренди. Значить, є рекомендації земельної комісії. Значить, ділянку по вулиці 17 вересня, 31, підприємець Бонак і так далі по тексту, забрати з переліку ділянок, так? Так. На продаж і залишити ділянку в передачу в оренду. Ну, в оренді так і залишається. Вона є в оренді. Вона є в оренді. Значить, згідно процедури потрібно брати за основу, а потім за пропозиції голосувати. Як будемо робити? Значить, добре, шановні депутати, значить, оскільки є проєкт рішення, який підготувала спеціалістка міської ради, і є пропозиції комісії, так? Ви зрозуміли, в чому полягають пропозиції комісії? Зрозуміли? Значить так, тоді пункт перший. Голосую спочатку за основу. Даний проєкт рішення. Хто за даний проєкт рішення, щоб взяти за основу, прошу голосувати. Чекайте. За основу. Є проєкт рішення про затвердження переліку земельних ділянок, що передбачені для продажу, передачі в оренду шляхом проведення земельних торгів. Цей проєкт рішення підготувала спеціаліст міської ради. Він відрізняється від тих пропозицій чи рекомендацій, які дає зараз земельна комісія. Згідно процедури, ми повинні його взяти за основу, потім проголосувати за пропозицію земельної комісії і в цілому проголосувати. Ви розуміли? Так. Дякую. Хто за те, щоб даний проєкт рішення взяти за основу, прошу проголосувати. Хто за? За основу треба проголосувати. Тоді в твоїй пропозиції. Дякую. Є пропозиція голови земельної комісії, яку озвучив голова земельної комісії. Пункт перший. Земельну ділянку в місті Ківерці по вулиці 17 вересня 31 забрати з переліку земельних ділянок. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Отримався? Троє. Більшістю голосів рішення проголосувати. Хто за те, щоб даний проєкт рішення прийняти в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Зміна. Зміна. Тоді затверджується тільки перелік передачі в оренду. Так. А там вже є. Тоді зміна попередити. Ну, першому цьому затверджується тільки. Ми все правильно по процедурі йдемо. Хто за те, щоб прийняти в цілому? Хто за? Зі змінами. Зі змінами. Хто проти? Хто прийняється? Так, рішення прийняти.